колись було дуже страшно. Як жити сучасним людям в замку? Так ось для чого вам потрібен був портрет Моніки Белуччі. Пам'ятаєте, коли ви вперше тут ночували? Там щось у вас дуже гарне, я бачу. Йосип прийшов і що сказав? Я буду брати в оренду цей замок? Це була котельня. Так. Після концтаборів хотів поступати на міжнародні відносини. Це окремо має бути історія про ваших батьків. Я знайшла в його паперах, що він у 82-му році, 86-му році писав не раз до селищну раду, що щось потрібно робити з замком. Ідея – це нести людству щось вище того, що ми звикли в соціумі, тої битовухи. Зрозуміло, для того, щоб потрапити у персонажі ваших яєць, треба стати або відомим актором, або президентом країни. Ні. Я обіцяла вам продовжити свою історію про чародіївський замок Сент-Міклуш. Точніше, не про сам замок, а про тих людей, які врятували йому життя. Отже, сьогодні наша розповідь буде про Тетяну, унікальну художницю, якій сам король Марокко руку цілував. Я обіцяла вам продовжити розповідь про замок Сент-Міклуш у селі Чинадієво, а точніше про його господарів, які зважилися взяти його в оренду. Родина місцевих художників відродила історичну пам'ятку і дала їй друге життя. З Йосипом ви уже знайомі. Якщо ні, перейдіть за посиланням у кінці відео. А про Тетяну я підготувала окрему історію. Позаяк мужність та обдарованість цієї жінки викликають захоплення та повагу. І не тільки як до майстрині, яка робить унікальні, небачені, єдині у світі писанки, а в першу чергу як до людини, яка наважилася продати свою хату, аби розпочати реставрацію замку, а далі з добрий десяток років жила разом з Йосипом у кам'яних замкових мурах. І так, король Марокко і справді цілував їй руку. Про подробиці ви почуєте, тому не перемикайтеся, буде цікаво. Як жити сучасним людям в замку? Привидів там ви не зустрічали? Просто від щирого серця включилися в роботу і ми не бачили ніяких привидів. Тобто і не думали над тим, і не давали собі запитання. Ясна річ, що їх тут і нема, і по других замках нема. Їх, напевно, створює, щоб прикликати сюди туриста, який дуже наївний, що йому треба цікаві історії. Є набагато цікавіша і глибша історія, його справжня. І, напевно, ми цим займалися, вивчати його історію, а не видумувати для туриста, щоб його сюди привабити. Тому що люди би повинні орієнтуватися на правду. Пережиті моменти були серйозні, тому що якби людина не займалася наукою і реставрацією, але от ви пам'ятаєте першу ніч у замку? Напевно, було просто дуже-дуже цікаво. Не страшно, а просто цікаво було. Це була зима, літо. Коли ми приготували майстерню, був початок осені, але коли ми почали жити в замку перша зима, то було дуже холодно. Потім на другий рік, тому що тільки одне скло було, навіть двойного скла не було. На другий рік ми придумали класти клійонки. І так ми досягнули до 9 градусів. 11 – це вже було занадто тепло, ми вже вважали, що це літо в замку. Тобто обігріти неможливо було ці стелі? Такі великі стіни не дуже. Але підтримувати таку температуру, як для майстерні, то ми це могли. Як можна було митися, там ще якісь, звичайні елементарні людські потреби? Я думаю, ми заодно загартовувалися таким чином. І скільки часу ви так жили? 7 повних років точно. Це унікально просто. Підлоги не було, це був досить великий єдиний мінус, що тягнуло. Ви згадуєте зараз ті часи? Коли згадую. З позитивом чи як пережити тяжкий час? Ні, з позитивом. Сьогодні родині Бартош уже немає потреби мерзнути у кам'яних мурах, яким близько 600 років. Під житло вони переобладнали стару котельню. І не тільки під житло. Там щось у вас дуже гарне, я бачу. Знайомте мене з своїм хазяйством. Це наша кухня. Тут ви собі їсте. А там що за вікном дуже гарне? Зимній сад. Нічого собі. Можна? Можна. Тут колись було дуже страшно. Це була котельня. Так. Яка обігрівала ту трьохетажку. Це приміщення. Так. Ми це все відти повиносили. Я навіть не уявляю, як звідси могло бути, я не знаю, скільки мішків, 30 мішків сміття, чи ще скількись. І зробили тут такий зимовий сад. Тут з обіду накладуть вогонь, і до вечора буде тепло, потім я його буду підтримувати. У нас там є бубен, і наші квіти вже не мерзнуть. Зимою було 10 плюс,
щоб вони гарно пережили зиму. Це достатньо їм, нормально. Гарно. Так ви, крім замку, можете і сюди водити екскурсії? Так, ми готуємо ще спереду площадку, тут готуємо. Йосип готує екскурсію в парк, буде окрема екскурсія. І тут буде така експозиція, так, доступна для загалу, так? Здорово, дякую. Тетяна не тільки пише картини. Її унікальні писанки об'їздили цілий світ і прикрашають колекції багатьох відомих людей. Звідки такий дар взявся? Ваші батьки творчого нахилу людей? Так. Мама філолог, а тато інженер-раціоналізатор, але вони були дуже великими інтелігентами. А що значить інженер-раціоналізатор? Деревообробної продукції. Він після концтаборів хотів поступати на міжнародні відносини. Він був в концтаборах? Так. А за що? Герой упав. За думку українську. Це окремо має бути історія про ваших батьків. Це історія варта окремої уваги. От. Тому він здав прекрасні екзамени, але так, як у нього було записано в справі. Це в Києві, так? Міжнародні відносини? Ні, він поступав у Львів, коли вже після 53-го року. А коли вже... Він здав на екзамени на відмінно, але в нього справі було записано, що він судимий був у концтаборах, тому його побоялися прийняти. Він пішов на деревообробний комбінат і там був інженером. Але це не означає, що він не зупиняв працювати. Він відвідав бібліотеки, всі збори УПА, всі організації, які є. А ви кажете про раціоналізаторство, в нього є якісь свої винаходи. Розкажіть, є, це ж цікаво. Є, але він мене не дуже посвячує. Я так слухала, і в нього були дуже хороші друзі, які навіть тато міг розказати на словах, а вони на другий день це все зробили. Він розказав, яка в нього ідея, і каже, вже через тиждень станок готовий. Цього року би татові було 100 років. Коли він почув про ідею вашу, про замок, як він відреагував? Трошки боявся, але був всередині дуже щасливий. Щасливий був, так? Так, тому що я знайшла в його паперах, що він у 82-му році, 86-му році писав не раз в селищну раду, що щось потрібно робити з замком. Там не повинна бути автобаза. Це були дуже часті запити, що треба забрати автобазу і зробити, ну, замок відновити. Фактично, ідея ця вам передалася спадково від батька, виходить. Скільки він прожив після того часу, як ви цей замок взяли під свою опіку? Він бачив реальні результати? Так, бачив, тому що якщо приходили сюди німецькі групи, то його часто запрошували перекладати. Він німецьку добре знав, так? Так, навіть з віком, вже йому було вже 86 або 87, його прийшли сюди німецькі, з Німеччини група, і вони сказали, що в нього навіть акценту немає. Він не забув. Так що він зажив вашого щастя. Так, так. Здорово. Найбільше здобутками Тетяни пишається її чоловік Йосип. Найсамовеликий наш це скарбичина Єдійського замку, писанки художниці Тетяни Бакош. Саме він розповів мені по секрету, як Таню запросили до Марокко взяти участь у виставці «Жінок-художниць». І отримала вона там найвищу нагороду. Ну, а король Марокко – писанку до своєї королівської колекції. Думала зробити цілу серію портретів відомих артистів і других діячів. Вже є фотографії, які, я думаю... Хто потрафить у цю колекцію? Показуйте. О, мені він дуже подобається. І наш президент попаде. Аль Пачино. Ух ти. Так ось для чого вам потрібен був портрет Моніки Белуччі? Чи ні? Так, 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 так. Це з кінофільму, це «De Funès». «De Funès». Да. Такі фотографії, які і легше на писанці робити, і які складають образ. Це не остання думка. Творчі задуми складніші, але досить важко зварити так яйце, щоб воно було тобі під власне роботі. Не на любому яйці можна прошкряпати. І коли воно вдається зварити, тоді ти приступаєш до роботи. Але я, допустимо, цей портрет третій раз починаю. Я ще на якій стадії? У мене питання чисто побутове. От яйце варене
фарбується далі. Ну, як воно, як любий продукт харчування, вона має свій термін зберігання, така картина. Вічності немає. А так, як подарувала його нам природа, так його треба зберігати. І щоб на нього ніякого тиску не було, тому що там всередині сам по собі проходить тиск, повітря звідти виходить, все решта сушується, і там є такий, напевно, є, що один виходить ззовні, як запах повітря, а все решта, що в ньому є, воно звужується у горошин. Цікаво як. Так, але само яйце, воно ні переварити його не може, ні перестояти. Воно може стояти дуже-дуже довго, поки його хтось не розіб'є. Скільки часу займає таке яйце зробити? 2 тижні, від 2 тижнів. А ви кажете, що ви вже третій раз перемальовуєте. Так, тобто, буде більше. І от я це і запитую. Дуже клопітка робота. Так. Реставрація у замку триває. У родини з'явилися однодумці, для яких замок став рідною домівкою. Добрий день. Тут робляться роботи. Так, тут робляться роботи. Це наша Анджеліна Джолі. Так. А це наш герой, воїн із фронту, повернувся до нас знову. І от він робить. Помагає. Це вже не перша робота по відновленню. От. В принципі, я спочатку закохався в сам замок. Мене до цього замку тягнуло кілька років, ще до того, як я його не бачив, тільки чув про нього. От. Тобто вас так віртуально тягнуло? Так. Бачите, зараз склалася так доля, що ви можете брати тут участь. Виставляти тут свої роботи отримала можливість і юна художниця Марина Чопей, учениця Тетяни. Ледь не забула сказати. Окрім всього, Таня багато років викладає у школі мистецтв. І стосунки з учнями не обмежуються школою живопису, а продовжуються школою життя та світобачення. Я учениця Йосипа і Тетяни. Тетяни взагалі 6 років, а Йосипа трошечки пізніше. І ну, в чому заключається його ідея? Ідея – це нести людству щось вище того, що ми звикли в соціумі. Той битовухи їсти, спати і на тому все, гроші заробляти. Постійний контакт з такими людьми, як господарі замку, дає свій вплив взагалі на все майбутнє життя? З'являються якісь філософські додаткові формули по виживанню? От як людина почувається, середовище якої складається з таких людей, як Йосип і Таня? Це мені просто пощастило в таке середовище потрапити, тому що дуже багато чого можна для себе відкривати. І, ну, от ці люди мені допомагають це робити. Я знаю, що окрім картин, ти береш участь тут у багатьох проєктах. Якщо брати проєкт, то цього, тобто 2023 року ми робили дуже цікаву виставку на території замку. Ми туди включили дівчат, які танцюють східні танці, і це все було поєднання з картинами. Концепція поєднання жінки з квітами. Я є організатором концертів в нашому замку, класичної музики. Це теж на сьогоднішній день велика рідкість. А розкажи мені секрет, чому Йосип тебе називає артисточкою? Артисточкою, тому що я ще працюю в Мукачівському драматичному театрі. Вас не лякало там відсутність якихось певних коштів? Ви ж розуміли, що це все потягне, ну, мільйони, можна ми сказати? Ми розуміли, зато ми, напевно, і взялися. Отак. Ми просто бажали, вирішили, що беремося. Ми не сідали не на калькуляцію якусь або ще щось. Ну, мені навіть то в голову не прийшло. І це, напевно, було тим шляхом, що ми почали просто це робити. Якби ми кудись заглибилися, стали би переживати, або що, як це робити, а де люди, а де помічники. Так, помаленьку, помаленьку. Бажання – це не найбільший поштовх мати бажання. У наступному випуску я познайомлю вас з ще одною дуже талановитою жінкою, родом яка з Перечинщини. Це перша печатка, яка була на ливарному заводі, 1846 рік, на ній зображений листоноша Федір Фекета. Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. У нас цікаво!